заслужені чемпіони і призери чемпіонатів України. Це український та міжнародний фанат караде. Черевиченко Михайло, входить до складу дитячої збірної України. Серебний призер чемпіонату Чехії. Учасник чемпіонату світу 2012 року. Кіє Пушинка у місті Токіо. Оганесян Антон, переможний чемпіонату Чехії. Серебний призер чемпіонату Польщі з караде. Галкін Нікита, серебний призер чемпіонату Чехії та чемпіонату України з Кіокушинка РТ. Ясковський Андрій, чемпіон Дніпропетровської області, серебний призер чемпіонату України з Кіокушинка РТ, володар чорного поясу. Керівник гуртка, володар чорного поясу третього тану, майстер.